Файний ранок продовжується. Програма, що допомагає вам прокидатися. Сучасні діти дуже багато часу проводять за комп'ютером, за смартфонами, але чи з користю вони витрачають цей час – велике запитання. Саме тому 12-13 жовтня у Тернополі проходитиме безкоштовний семінар-тренінг та майстер-класи з візуального програмування для дітей віком від 5 до 11 років. І саме тому до нас завітали співорганізаторка заходу Ольга Турко та викладачка IT-школи для дітей Кідід Юлія Плахте. Доброго ранку! Доброго ранку! Раді бачити вас у студії. Перш за все, розкажіть трохи більше про свою школу IT, які знання можуть там отримати діти. Ну, взагалі, з дослідженням Європейської комісії, 9 із 10 професій незабаром потребуватимуть цифрових вмінь. І от тому технологічна грамотність для дітей сучасних вже не є просто навичкою, а обов'язковою складовою їх життя та успіху. І от міжнародна IT-школа Кідід, її завданням є надати якісну технологічну освіту в Україні і навчати дітей те, чого навчають у Кремнієвій долині в США. По суті, ми їм даємо таке, як основи. Основи розуміння логіки програмування, спілкування з комп'ютером. Так як на математиці вони вивчають цифри, правила додавання, віднімання. Ми навчаємо їх принципів побудови алгоритмів і таких понять, як умови, цикли, функції чи тощо, що використовується у програмуванні. То все-таки ви стверджуєте, що дітям у такому віці це під силу, так, опанувати такі знання? Так, тобто, базові знання вони можуть опанувати, звичайно. Стати якимись великими програмістами там в 5 чи 6 років, ні. Але свої мінімальні ігри у візуальних середовищах програмування вони вже можуть навіть створювати. Але тут навіть не в цьому завдання, наша ціль, наша мета і така, місія, напевно, школи, не стільки навчити одразу програмістами бути в 6-річчях, так? Тому що батьки іноді питають, що от мене через 10 занять він вже буде програмістом. Тобто не в тому суть, а більше суть в тому, щоб переключити дітей з пасивного споживання технології на активне. Тому що зараз діти, про це всі говорять, вони залипають, вони використовують гаджети як екрани просто. Вони дивляться мультики, граються, тобто це пасивне споживання, як телевізор. А от ми хочемо їх навчити розуміння того, що це інструмент, що вони можуть за допомогою цього інструменту щось створити власне. І це дуже міняє логіку дітей. Тобто це зовсім підхід і бачення, як для них комп'ютер міняє. Мене завжди цікавить гендерне питання. Дуже часто кажуть, що програмістами стають переважно чоловіки. Як стосовно дівчат? Чи вони відвідують ваші заняття? Так, до нас ходять і дівчата, і хлопці. Групи формуються різні. Буває таке, що в групі в основному хлопці. Тільки хлопці, і вони програмують в основному там свої проекти про космоси і там ще ж тому подібне. Бувають групи, де там порівну дівчатам, дівчат, хлопців чи когось більше. Але що дівчата, що хлопці, вони прекрасно програмують, що ті захоплено це роблять і виконують проекти однакової складності. Взагалі немає там різниці, чи хлопці, чи дівчата, в них проекти можуть. Тобто в них однакова схильність до технічних наук є, як і в дівчат, так і в хлопців. Мені здається, це взагалі навіть не то, що як дівчат, як і хлопців, так в кожної людини. Так. Тобто комусь подобається, комусь не подобається. Незалежно від того, чи дівчата, чи хлопці. Дуже гарно. Тепер важливо дізнатися нашим телеглядачам, власне, про те, що таке візуальне програмування, якому будуть навчати саме на цьому заході. Візуальне програмування – це такий вид програмування, де код не пишеться у вигляді тексту. А щоб створити якусь програму, необхідно просто керувати графічними об'єктами. Це набагато простіше і цікавіше для дітей, тому якщо з підлітками вже можна там вивчати текстове програмування, то для дітей 7-11 років це просто нудно і дуже складно. А малюкам 5-6 взагалі спочатку треба ще навчитися читати. А коли вони заходять у веселий, кольоровий графічний інтерфейс, там вони бачать візуальні блоки, веселих героїв, і їм там достатньо намалювати свій лабіринт, вибрати якогось цікавого героя, додати йому декілька блоків, які за своєю структурою нагадують пазл, і запрограмувати його, щоб він ходив, і все, вони мають свою власну гру. Тобто вони повинні прийти вже з якоюсь базою знань, чи все-таки це не обов'язково, цю базу можна вже буде отримати, власне, на
ваших заняттях? Ні, у нас взагалі немає жодних вимог до дітей. Вони можуть, навіть є діти, які приходять і ніколи ще не бачили планшета чи комп'ютера, бо батьки деякі не хочуть давати. Це не має значення, дуже, дуже легко, дуже швидко вони орієнтуються в програмі. І за, навіть за годину майстер-класу вони вже цілком можуть освоїти такі основи і зробити власну якийсь власний проект. Друзі, я нагадую про те, що ми працюємо у прямому ефірі. Отож, якщо у вас виникатимуть якісь запитання до наших гостей, обов'язково телефонуйте, студійний номер знаходиться внизу ваших екранів. Ну і розкажіть детальніше про захід, про його програму і чому там зможуть навчитися діти. Саме цей майстер-клас, так, він проводиться в рамках такого всеєвропейського проєкту, який називається Meet and Code. Ну, буквально знайомся і програмуй. Цей проєкт заснований в Німеччині. Зараз він підтримується компанією SAP. Це така технологічна компанія, яка надає можливість різним IT іншим компаніям, ну, якби стимулювати, допомагати, фінансувати неприбуткові організації, щоб вони могли максимально там розвивати цей проект. Він заснований Австрією, Німеччиною і Швейцарією, але зараз він працює в всьому світі. Meet & Code, наприклад, минулого року охопив біля 50 країн, і в Україні було близько 2000 заходів. Цього року подивимося, скільки буде. Також це проводиться у рамках Європейського тижня коду. Це теж така загальна світова подія, визначена з 5 по 20 жовтня, цих кілька тижнів. Комісари Євросоюзу визначили цей період як от такий рамковий, де можна проводити заходи, і відповідно під нього підлаштовується. Meet & Code в Україні підтримується ресурсним центром ГУРТ, який теж має відношення до техсубгрупи. От, а вже сама програма, тобто в нас 12 жовтня о 14 годині відбудеться семінар-тренінг «Користуйся інтернетом безпечно». Це для батьків і дітей разом. Тобто вони можуть разом разом і слухати там теоретичний матеріал, виконувати практичні завдання. Тобто це таке, як сімейний захід. От, а 13 жовтня в нас відбудеться серія майстер-класів. На 11 годину це буде майстер-клас під назвою «Моя перша гра у Scratch». На 12.30 це буде квест із роботом Dash. І на 15.30 це будуть цікаві історії з Tinker. Усі заходи будуть відбуватися в інноваційній школі Сінглобал за адресою тролейбусна 9Б. Окей, ви вже назвали. От перше, давайте пройдемося по конкретно заходах. Отож, перше це буде семінар-тренінг «Користуйся інтернетом безпечно». Отож, які є ризики для дітей зараз в інтернеті? Що там може бути небезпечного саме для них? Ну, насправді, коли ми говоримо, що інтернет – це такий віртуальний світ, насправді він не менш реальний, ніж наш світ. І якщо чесно, і там є ті самі ризики. Тобто вас так само можуть боляче образити ошукати чи зачепити. Вас можуть ошукати, пограбувати, використати ваші якісь щирі побажання, чи ваші фотографії, дані можуть використати для того, щоб завдати вам шкоди, ну, тобто в такому плані. І насправді, я це часто порівнюю з правилами дорожнього руху. От коли мама, яка відпускає свою дитину в школу перший раз, вона завжди її багато разів повторить, на яке світло переходити, на яке ні, кілька разів з нею пройдеться, тобто вона дуже про це буде дбати. А от батьки, які дають дітям планшети чи комп'ютери, вони не говорять їм, що потрібно робити. І правила діти, так, які так, жодних правил, жодних якихось рамок, жодних хоча б основних. І навіть насправді і дорослі не всі знають, що може чекати на них і на дітей в інтернеті. Тому ми запрошуємо і дорослих, і дітей разом, і, можливо, навіть зробимо такий тест порівняння, хто краще зараз орієнтується в інтернеті, тому що деякі діти, особливо вже такі підліткові, вони набагато краще розуміють ці ризики. Фейкову інформацію також. Так, одна фейкова інформація, чи правильний критичний мислити, це теж важливо, правильний пошук, відбір інформації, ну це вже якби для старших, для молодших це більше розповсюдження інформації, і дуже велика проблема – це теж кібербулінг, насправді, тому що він
без лиця, так вас можуть ображати просто інші якісь люди, і дітям це дуже болить. І є прикрі випадки, коли це спричиняє дуже складні такі речі. Так, ми неодноразово у своїх ефірах говорили і про різноманітні ігри, в яких залучають дітей, які змушують їх потім вчиняти самогубство або ж якимось чином шкодити своєму здоров'ю. Це також важливо враховувати. Соціальні мережі також є в цьому випадку небезпечними. Далі, 13 жовтня матимуть діти змогу створити власну гру. Яким чином це відбуватиметься? Чи не складно це для них? Так, 13 жовтня на майстер-класі «Моя перша гра зі Scratch» вони будуть створювати свою гру у візуальному середовищі Scratch, яке в інтерфейсі своєму має українську мову, що суттєво полегшує цю задачу. От, вони, взагалі, складання гри – це можна порівняти як складання великого пазлу. Тобто вони бачать в інтерфейсі багато кольорових блоків, які от за своєю структурою нагадують пазлики. І колір цього блока відповідає за його тип. Тобто, наприклад, сині блоки вони відповідають за рух, фіолетові – за вигляд героя, а жовті – це початок програми. Ну і так далі. От, кожен з цих блоків має напис, формулювання якого часто збігається з формулюванням сучасних, команд у сучасних текстових мовах програмування, тому в подальшому дітям взагалі легше орієнтуватися у програмуванні, вже якщо вони там захочуть вибрати це собі як напрямок кар'єри. От, і таким чином вони там просто складають ці пазлики, для кожного героя різні, мають вибрати їх, тобто в певну послідовність, там. Це все ми їм допомагаємо. І таким чином в них формується своя власна гра. Я так розумію, дівчата, що вони з собою повинні мати планшети або ноутбуки, чи це вже ви будете надавати під час? Ні, це забезпечує інноваційна школа Сінглобал. Тобто в них є різні пристрої, і на них вони будуть працювати. Далі буде анімована гра, вона також приблизно анімована історія, так вона приблизно буде так само виглядати. Зараз ви маєте з собою робота, хотіла би продемонстрували, яким чином його можна привести в дію. Так, ось це такий веселий малюк, його звати Деш. Його можна, ним керувати можна з планшета. Так. Ми просто підключаємо його до планшета з допомогою технології Bluetooth. Зараз. І просто складаючи в послідовність так само блочки, як пазлики, він може щось виконувати. Взагалі в нього є так само ще запрограмовані там початкові програми. Або я недобре нажимаю, або щось вони не хочуть працювати. До речі, це робот Деш. Може, йому невідома просто нова обстановка. Я схвилювався, він привітався. Так іноді буває. Так, щось він захвилювався і не хоче більше. Він визнаний, цей робот визнаний найкращим, вони назвали його технологічною іграшкою 2013 року. Так, він дуже простий. Тобто в нього там от колесика, він їздить, крутить головою, говорить, але він має все, що потрібно для того, щоб навчити базових основ програмування. Тобто ми його програмуємо через планшет, це ті самі блоки візуальні, але він вже виконує от тут. Можливо, варто було принести в нього ще й різні додаткові речі, грати м'ячик, грати музику. Тобто дітям це дуже заходить, тому що вони бачать зразу, що вони програмують і одразу бачать, що він робить. Зрозуміло. Ось і ми там склали для нього елементарну програмку. Він може там міняти, наприклад, світло, їздити. В нього є взагалі вбудовані в функціоналі різні анімації. Він там може казати привіт, може танцювати. Ось, наприклад, зараз спробуємо запустити. Ось він поміняв світло на жовтий, там поїхав на 50 сантиметрів, сказав «хай», і в нього така анімація «денс». Класно. Блоки тут англійською мовою, але вони такі досить прості, там, наприклад, як turn right, turn left, тобто такі дуже короткі і легко зрозумілі. Класно, мені здається, що справді не тільки дітям це буде цікаво, але й дорослим, і батькам. Тож, дівчата, на завершення, скільки є зареєстрованих, яким чином можна зареєструватися, що, де, коли, ще раз нагадайте.
Зареєстрованих у нас вже є більше 20 діток, але думаємо, що ще за цей тиждень ще додадуться заявки. Ну і хто ще не встиг або хоче приєднатися, шукайте форму для реєстрації або на сторінках Facebook, це Kidai Kidit, або Magnetic One благодійний фонд. Просто на сторінках в інтернеті Kidit і Magnetic One є. Також є на сайті «Діти в місті», це популярний такий ресурс, де зібрані події для дітей. Теж там є події, безкоштовні майстер-класи, реєстраційна форма. Ну, тобто ми намагалися розповсюдити максимально. Так, по інтернеті намагались, по соціальних мережах розповсюдити. От, тому можете думаю... просто приходити в суботу на другу годину в школу «Сім Глобал». Так, на вулицю тролейбус на 9Б. Тож, дякую вам дуже за розмову, за те, що навчаєте наших дітей, за те, що робите їх трішки розумнішими і продвинутішими. Я нагадую нашим телеглядачам, зокрема батькам, які справді турбуються про якісне дозвілля своєї малечі, ще встигаєте зареєструватися на цей захід. А ми продовжуємо далі «Файний ранок» і продовжуємо розширювати наші кордони разом з рубрикою «Слово дня». Продовжуємо вчити польську і в цьому випуску поговоримо про здоров'я.